Віталій Костишин, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Пане Віталій, насичена така гра, два різних тайми, багато емоцій. Коментар ваш. Емоційна гра. Багато моментів сьогодні було, що біля одних, що біля інших воріт. Скажімо, налаштовували команду, звісно, на перемогу, тому що вдома приболівальники, знову ж треба вигравати, але поки важко це вдається. Але, скажімо так, що сказати по самовіддачі, бажанню і діях наших футболістів, то вони, видно, що виходять з бажанням і це демонструють на футбольному полі. Єдине, що нам не вистачає просто десь тої перемоги, щоб набирати залікові бали. Бо нічами багато не набереш, по одному очі багато не набереш залікового балу. В другому таймі після забитого голу десь чи то занадто емоції переповнили, чи що, команда десь трішки розконцентрувалася і зразу пропустила відповідь. Як ви це прокоментуєте? Та як? Це футбол. Треба дивитися. Одне пенальті, друге пенальті. Це все подивимося. Не знаю, там наскільки. Це все треба передивитися. Звісно, команда пропустила. Побігла вперед, десь дві на передачі, там чи що вже получилось в штрафній боротьба, пенальті. Проходить пару хвилин, знову пенальті. Воно прибиває любого прибиває. І знову ж, треба подивитись, незрозуміло, чого там пенальті. Дивитись там те ж саме в першому таймі, тоді Шавріна з рукою хватали. Наскільки так по пам'яті, знову ж відео треба подивитися, так же саме тоді, це таке. Загалом... Я якому роз дивитися за помилками арбітрів. Загалом суперник вам щось таке предоставив, щось несподівано, як ви готувались до нього? Та ні, таке несподіване. Вони грають свій футбол, ми свій футбол, в принципі, так особо, щоб ми нічого не міняли по відношенню від тих матчів. Вони також не міняли, окрім трішки состав, то що в них помінявся. Ну, якби, щоб... Бачите, я рахую, зараз в нашій групі всі команди рівні. Всі друг друга можуть відібрати очки, що могли сьогодні виграти Прикарпаття, що Поділля. Дуже пристойна в нас група, дуже пристойні команди. І, звісно, легко не буде. Якщо брати до уваги підсумковий результат, який по ходу гри змінювався то в одну сторону, то в другу, що ви скажете, більше хтось здобув чи все-таки втратили? Ну, для нас вдома це тільки перемога. Ну, для мене вдома результати, з ким би не грали, як би не розвивались матчі для домашньої гри, це тільки повинна бути перемога. Тому що, звісно, ми не задоволені. Загалом які емоції зараз панують в роздівалці? Та спокійно, готуємося далі. Готуємося далі, тому що виглядали команда непогано, створювали моменти. Не були вони безразличними, були дуже хороші дії на футбольному полі. Звісно, в матчі не бувають без помилок. Так що вони показали сьогодні хлопці, що можуть створювати достатньо моментів. Звісно, хотілося б більше, можливо, реалізації, більше впевненості в атакуючій, в третій зоні, да, в агресивності. Ну, це ж знову ж у нас команда завжди перебудовується. Це також потрібно деякий час, щоб зігратися, зрозуміти друг друга. Так що зараз в роздягальні після гри, ну, спокійна більш-менш обстановка. Знову ж хлопцям сказав дякую за віддачу на футбольному полі і готуємося до наступної гри. В попередньому поєдинку ушкодження зазнав Іван Воробець. Сьогодні він навіть не потрапив в заявку. Що ви скажете? Лікується, я думаю, наскільки серйозне ушкодження. Вже з завтрашнього дня вже буде приступати до тренувань. А вже по цим тренуванням будемо бачити, чи буде він готуватись на гру з Гравізисом. От чергова гра, це якраз гра за агробізнесом. Сусіди по
по області лідери на сьогоднішній день, які ще не втрачали жодного очка, які будуть налаштування? Знову ж, нам потрібно вигравати, нам потрібно набирати залікові бали. Іншого не може бути. Звісно, знову ж, їдемо на виїзд, розуміємо, що достойна команда, буде важко, але ми ж виходимо на футбольне поле тільки для перемоги. Напередодні Поділля встигло дозайвити двох гравців, сьогодні один з них навіть вийшов на кілька хвилин. Ці гравці підібрані під команду для посилення атакуючої ланки. Так. Дякую. Тренер футбольного клубу «Прикарпаття» Олексій Городов. Пане Олексій, дуже насичена гра, хоча і два різних тайми з перебігом таким з одної сторони в другу на користь команд. Коротко, перш за все, резюме по грі. Ваше бачення. Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим вболівальникам, нашим фанатам, фанатам і вболівальникам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати в футбол. Ну, а по грі, добра гра була для вболівальників, я думаю, що дуже добре для нас, тренерів, така валідольна. Дві команди грали рівні, і ніхто не хотів програвати, тому так і навіть в кінці, там, коли 2-2, то і ми хотіли забити, і Поділля хотіла забити. Нічия якби нас не задовольнила і дуже так, ну, засмутила, можна так сказати. Наразі в цьому сезоні Прикарпаттю поки що, надіємося, не щастить в плані перемог. Що саме бракує от цієї? Ну, бракує, я вже казав, ми ні одної гри, от ми зіграли 4 гри, да, ні одної гри не поступилися там по грі. І навіть сьогодні я так, знаєте, там згаряча не можна так казати, ну, у нас більше були такі моменти, такі 100%, ну, не 100%, але більше голіві, можна сказати, були моменти, де повинні були реалізувати там, в першому таймі, в другому таймі. Тому не вистачає майстерності індивідуальної. І знову ж, навіть сьогодні ми вигравали 2-1, і треба доводити до перемоги, треба третій забивати там, і не допускати індивідуальних помилок в захисті. І сьогодні, ну, Поділля нас не переграло, і ми самі допустили такі помилки і якби самі віддали сьогоднішню перемогу. Якщо порівняти попередній матч і сьогоднішній, чисто по складу, перше, що кидається в очі, це зміна воротаря у вас. Це чисто через технічну помилку, яка призвела до поразки в минулому матчі? Ні, в якому разі. У нас головний тренер Рипан прийняв таке рішення, він сам воротар, він переговорив з воротарями і прийняв таке рішення. Ні в якому разі. Всі помиляються. Сьогодні ж теж футболісти помилилися і забили гол. Воротар – це теж такий же ігрок, тільки він, якщо помилився, це гол. А скільки помиляються там нападники, півзахисники і так далі. Тому, в якому разі, просто у нас йде така, знаєте, ми хочемо і здорова конкуренція. Повинні всі бути, у нас нема там основного складу, запасні, там второго складу. У нас є вся обойма, 25 чоловік, хто в заявці, це весь наш основний склад. Тому ми всім довіряємо, і так склалося, що вирішили дати сьогодні бубінцю зіграти. На слідуючий, опять же, є тренер воротарів, да, він працює, він кожен день знає, там, розмовляє з ними. Тому, ну, на слідуючу гру, хто буде краще готовий, хто краще буде тренуватись, той буде грати. Після пропущеного голу ви досить швидко відігралися, ще й вийшли вперед. Це емоційно, напевно, все-таки позначилось, і команда йшла далі, могла забувати. Чого ж в підсумку в кінці все-таки от саме-саме не вистачило, щоб витримати? Саме не вистачило. Гол треба забити. Третій гол вже і четвертий, там, ну, я маю в увазі, що треба більше забивати, щоб вже не було. На жаль, я ж говорю, індивідуальні помилки, і, на жаль, якщо в тому сезоні, я не скажу, що ми там прям грали, як там, щоб для виходу прем'єр-ліги. Ну, нам де-то Боженька допомагав, тому що ми своєю працею, своєю відношенням до футболу, десь
ну, десь нам допомагав Боженька, і ми там зайняли це п'яте місце. Да? То зараз десь нам не щастить, ну, значить, ми поки десь не допрацьовуємо. Вся команда, весь клуб, значить, поки не допрацьовуємо, щоб нам. Тому що, я ще повторюсь, що у нас 4 гри, ні по одній грі ми не програли по грі, а поки тільки 2 нічі, 2 поразки. В цій грі було 3 пенальті, одне не в вашу користь. Ви ж встигли переглянути, що ви скажете? Ні, зараз не переглядав, тому що по емоціях ми там, ну, з хлопцями порозмовляли, тому що, ну, треба вигравати, тому поки не переглядали. Опять же, суддя, я скажу, не скажу, що він ідеально судив. Були помилки в ту сторону, тобто були і в нас претензії до судді, і Костишин пред'являв претензії до судді. Ну, так що я по суддійству не буду казати. Хоча, да, можна сказати, що пенальті, блін, це, ну, так, як він судив. Ну, помиляються всі. На жаль, ми не втримали перемогу. Дякую. Дякую вам.